Народний фронт цієї осені боротиметься за ухвалення важливих реформ. Реформ, яких ця країна не робила 25 років. Постійне відкладання життєвих важливих змін призводило до ерозії держави, зубожіння людей і казкового збагачення окремих ділків. Справжні реформи розпочалися лише у 2014 році, коли уряд Яценюка взяв на себе відповідальність за пограбовану і обезброєну країну, яка прийняла на себе наступ ворожих військ. Усе було занедбано настільки, що дати цьому раду в такі короткі терміни видавалося нереально. Але сьогодні ми маємо чим пишатися. Темп і глибина реформ отримали визнання наших міжнародних партнерів. Сьогодні ми з вами маємо проголосувати доленосний закон, який впроваджує сучасні європейські освітні стандарти. А головне – робитиме нашу молодь ще конкурентнішу в сучасному світі. Буде виховувати вільних, ерудованих і впевнених собі громадян України. Ця реформа спрямована на підвищення стандартів праці і соціального забезпечення наших освітян. Мені приємно, що за цю нелегку, але важливу і точно потрібну реформу взялася наша колега Лілія Гриневич.